Вже третій старт за серпень здійснить Михайло Романишин під час сьогоднішніх змагань з плавання. Між минулим запливом на 102 кілометри і цим різниця 10 днів. Михайло говорить, буде непросто, але планує задіяти власну тактику, яка може допомогти перемогти у змаганнях. Найдовший масовий заплив в Україні. Навіть у світі, напевне. Тому що на 50 кілометрів у світі ще ніхто не проводив стартів навіть за течією, не дивлячись, що річка у нас вузька. От і реєструють рекорд. Це не найдовший у мене буде. Було 56 кілометрів за добу і 102, а тут трохи інша задача. Пливти не поспішаючи і працювати останні 10 кілометрів. Тобто 40 кілометрів покажуть взагалі, хто вирішить дійти до фіналу. І потім ось на 10 можна вмикати швидкість. Спортсмени розігріваються перед стартом, проходять медичний контроль, вимірюють артеріальний тиск, пульс, оксигенацію киснем організму та отримують офіційний допуск до змагань. Норма має бути артеріального тиску 130 на 80, пульс має бути 80 до 90, в зв'язку з тим, що вони трошки хвилюються, і оксигенація не менше 95. Протягом дистанції у нас буде медичний супровід, ми будемо весь час на протязі всього запливу слідкувати за станом здоров'я, слідкувати за учасниками і в кінці вже на фініші будемо теж їх перевіряти. Змагається у витривалості на дистанції 50 кілометрів і плавчиня Ганна Пасічник. У плавання на відкритій воді повернулася 3 роки тому. За цей час вона стала другою у своїй віковій категорії під час запливу через Босфор і чемпіонкою світу серії Ocean Man за подолання дистанції у 5 кілометрів. Я давно плаваю, да? Просто тренувалася, трошки більше збільшила об'єм, да? Тренувальний. І тут я вважаю, що не такі запливи довгі, це більш психологія. Ідея організувати такі змагання саме у Вознесенську належить Сергію Шумову. Чоловік був учасником та фіналістом першого запливу «Ультра Оушен Мен» на 30 кілометрів в Греції. Є чемпіоном України з плавання на відкритій воді у своїй віковій категорії. Зібрав товаришів, професійних спортсменів з усієї України. Говорить, змагань на такі дистанції ще не було. Я подумав і запросив тих 7 чоловік, які можуть. Це не просто мої друзі, а це люди, які можуть це зробити, для того, щоб не було якихось сесів. Якщо ці змагання будуть відбуватися і наступному році, і після цього ми це плануємо, то люди, які будуть тут виступати, то вони будуть проходити якийсь відбір. Перед цим повинні бути там, свідоцтва про те, що людина подолала хоча б 20-30 кілометрів. Приїхав підтримати спортсменів міський голова Віталій Луков. Говорить, до організації пентамарафону було залучено багато людей. Це бізнесмени, волонтери, також сільські голови та мер Нової Одеси. Віталій Луков долатиме дистанцію разом з плавцями, але сушою. Насправді я приймаю участь в соколинних перегонах. 60-70 кілометрів для мене – це моя дистанція, от 110 сьогодні для мене виклик. І я спробую, тому що потрібно це робити, і потрібно показувати приклад і молодшим трошки про те, що потрібно, що знову ж таки ми маємо вести активний спосіб життя. Спортсмени спустилися на воду. Михайло Кобища, Владислав Корисько, Анна Пасічник, Михайло Романішин, Андрій Савицький, Віталій Ступак та Сергій Шумов готуються до старту. Готовы? Да. На старт! О 6:36 плавці відправились у подолання маршруту від терміналу Нібулону у Вознесенську до Нової Одеси. На таких ультрамарафонах спортсменів має супроводжувати супорт. Він слідкує за фізичним станом спортсмена, харчуванням, а це кожні 40-60 хвилин і напрямком, куди пливе учасник змагань. Вознесенський пентамарафон по завершенню занесуть до Національного реєстру рекордів України як найдовшу дистанцію змагань з плавання у відкритій воді в 50 кілометрів. Експерт Національного реєстру рекордів України Олександр Кушпіта говорить, що наразі такої дистанції ще не було. Звання найдовшої зараз у Черкас – 10,5 кілометрів. У нас по мапі вже дистанцію вимірено. Ще додатково пишуться у всіх плавців, є часи з трекерами, і ми додатково будемо збирати всю цю інформацію. Також є суддя змагань, який визначає довжину дистанції, тому ми будемо впевнені, що дистанція саме 50 кілометрів, а не 35.
Фінішувати плавці мають близько 19:00. Велосипедисти паралельно з ними долають шлях 110 кілометрів. В майбутньому такі змагання хочуть зробити постійними. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.